24 листопада депутати Смілянської міської ради зібралися на чергову сесію. Насамперед, з ювілейним днем народження усі присутні оплесками привітали секретаря міськради Юрія Студенца. Дозвольте привітати нашого колегу, секретаря міської ради Студенца Юрія Івановича, оскільки він у відпустці, але з прекрасним ювілеєм, з днем народження, побажати йому здоров'я, благополуччя, мирного неба і всього самого найкращого, ще довго-довго з нами працювати пліч-о-пліч в одній команді. Також перед початком роботи сесії Сергій Ананко представив нового керівника Смілянської міської лікарні. У нас відбулися деякі кадрові зміни. З 19 листопада поточного року мною підписано розпорядження. У нас з'явився виконуючий обов'язки головного лікаря Смілянської міської лікарні Озірський Олександр Макарович, наш колега. Олександр Макарович, терпіння, успіхів і дай Бог процвітання. Заступник міського голови Тетяна Карло поінформувала присутніх про рішення Кабміна виділити 22 мільйона гривень на реконструкцію будівлі міської лікарні. Заплановані роботи, зауважила вона, мають завершити до кінця наступного року. На реконструкцію і капітальний ремонт Смілянської міської лікарні, куди входить ремонт самого приміщення, це утеплення, заміна віконних дверних блоків і облаштування території даного закладу. Тому зараз оголошена вже тендерна процедура. Роботи планується виконати за 20. Зараз документацію, тендерну процедуру проведемо, підпишемо договори і роботи планується зробити до 20 грудня 2022 року. Наступного року планують встановити і нові світлофори на розі вулиць Соборної та Перемоги, а також на вулиці Незалежності. Пішохідний перехід біля Смілянської організації Українського товариства сліпих планують обладнати світлофорами зі звуковим сигналом. У нас світлофорні об'єкти і по вулиці Соборній, і Перемоги, перехрестя, і вулиця Соборна Незалежності не ввійшли в реконструкцію. Я думаю, що окремим вже рішенням будемо планувати в наступному році реконструкцію світлофорних об'єктів, тому що вони дійсно у нас не в найкращому стані. Робота депутатського корпусу цього дня була плідною. Менше ніж за годину депутати розглянули і проголосували близько 70 проєктів рішень. Серед них – про виділення коштів майже двом десяткам смілян, котрі опинилися в складних життєвих обставинах на загальну суму 124 тисячі гривень. Також затвердили взяття на баланс земельної ділянки для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення в районі Гравського озера, програму підтримки громадської організації «Чотири лапи», низку земельних питань. А також підтримали депутати приватизацію єдиного майнового комплексу комунального підприємства «Готельний комплекс Сміла». Є два шляхи приватизації. Або ми приватизуємо його шляхом цілісного майнового комплексу, збереженням протягом року, дві умови ми залишаємо, збереженням протягом року спеціалізації і півроку не звільняється персонал і всі права і обов'язки дебіторська, кредиторська заборгованість переходять майбутньому покупцю. Або продаж просто нерухомого майна, але ми залишаємо комунальне підприємство з дебіторською, з кредиторською заборгованістю і потім в стадії ліквідації ліквідуємо підприємство і вже будемо вирішувати питання закриття кредиторської заборгованості. Тому пропозиції профільної комісії і мої особисті пропозиції спробувати реалізувати як цілісний майновий комплекс даний об'єкт. Це другий, третій, четвертий поверх, так? Частина першого. Частина першого, другий, третій, четвертий підвал і технічний поверх. За усі ці питання депутати проголосували позитивно, а 27 листопада закликали усіх смілян долучитися до акції пам'яті, запалити символічну свічку та помолитися за тих, хто помер голодною смертю в часи голодоморів. Мітинг реквієм відбудеться біля пам'ятного знака на території храму Різдва Святого Івана Хрестителя. Четверта субота листопада. Весь український народ згадує ті трагічні події, які відбувалися в 32-33 роках. Це день пам'яті жертв Голодомору. Тому в суботу о 4-й годині вся Україна запалює свічки пам'яті. Хто бажає, можливо, ми збираємося запалити, і це на свіжому повітрі, запалити свічки і помолитися за ті жертви, мільйони українців, які загинули страшною смертю в 32-33 роках біля пам'ятника жертв Голодомору.